селище Ланна прийшов рік новий. Минулий приніс нам багато подій. І з роком новим вас вітаємо, люди. Хай щастя, здоров'я і достаток вас буде. А ще полтавчани рідненькі, вітаємо з Різдвом вас Христовим. 2021 рік живе під Його покровом. І хочеться в цей щедрий вечір всіх добрих людей привітати. Щедруйте, танцюйте, співайте, заходьте до нашої хати. Чую голос за дверима, мабуть, щедрівники прийшли. Ми йшли на Богри до цієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати. Не хотіли добрих людей на шляху минати. Добрий вечір вам, щедрий вечір вам. Добрий вечір вам, щедрий вечір вам. Ай, спати вам. Запрошую вас до своєї хати, колядки і щедрівки заспівайте, народження Христа Ісуса прославляйте. Добрий вечір, доні, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народися. Стиляйте столи та все кили мами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, прийшли до оселі. Добрий вечір! Відкривайте ворота, бо прийшла до вас у гості коляда! Добрий вечір! Щедрівники прийшли і гарну звістку принесли. Добрий вечір! Готуйте хліб та сало, бо нас прийшло небо!
голуби, погрійте супи, пустіть до хати, погрійте п'яти. Дозвольте, господарі, хати, ми вам будемо щедрувати, і співати, і танцювати, і колядки промовляти. У щасливій вашій хаті, щоб усі були багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко, сало і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті папушки, щоб були у цій оселі і щасливі, і веселі, щоб співалися пісні у щасливі світлі дні. Ну так що, можна щедрувати? Звичайно, можна. Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й обітали, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувало, щедрий вечір. Та весело.